Як підібрати кілька вдалих образів, аби виглядати комфортно, а також стильно? Про тренди 2020 цього літа будемо розмовляти із Юлією Рябійк. Доброго вам ранку. Доброго ранку. От дозволю собі почати. Дивіться, я не претендую на експерта по стилі, в моді зразу кажу, але якщо говорячи про моду, от дуже актуальним є такий вислів: все нове – це давно забуте старе. От як мені здається, зараз якісь елементи одягу повертаються 80-ті, 90-ті. Поправте мене, якщо це не так, ну і скажіть свою експертну думку. Так, ви праві, Назаре. Насправді так і є. Зараз 80-ті, 90-ті, вони якраз у нас дуже актуальні. Що можна сказати одразу, якщо ми беремо до уваги ці роки, то це повертаються в нас об'ємні рукава, плечі теж доволі такі активні, да? Тобто самі плечики, додаються вони в костюми, там в верхній одяг. І ну, багато об'єму всюди, тобто це і в брюках, і в сукнях теж вони проявляються. А ось що потрібно зі свого гардеробу точно викинути? Ось які речі не одягати, не актуальні, або відкласти, можливо, там та ще через кілька років вони знову повернуться? Так, викидати не потрібно. На літо потрібно відкласти. Пам'ятаєте, були такі у нас дуже модні об'ємні кросівки. То всі ходили з такими високими платформами, зараз вони не актуальні. Актуальні більше такого бігового плану, тобто типу підбіг, або такі макасини, або кеві. Тобто щось таке більш легше, не таке вже об'ємне. А що можна відкласти? Були в тренді такі прозорі сумки. Так. Це було видно, що там в тебе лежить, а зараз це теж вже не актуально. А не актуальні, на жаль. Чомусь такі шорти джинсові дуже облягаючі і дуже короткі. Тобто їх рекомендують поміняти на більш довші шорти і такі, щоб вони були вільніші. Тобто все ведеться до того, що відкрита сексуальність, вона зараз не в тренді. Тобто якщо дівчина одягає, грубо кажучи, там джинси скіні, вони повністю облягають фігуру, плюс там короткий топ, який теж облягає, і дуже високі підбори – це не є актуально. Тобто потрібно додавати трішки оверсайзу. Тобто якщо у вас, наприклад, топ такий облягає, то у вас вже, наприклад, штани чи шорти, вони повинні бути більш вільніші. Так. А якщо говорити про кольори, які кольори будуть в тренді цього літа? Ну, взагалі, колір року – це синій, так? Але я бачу, що не всі чомусь його люблять, можливо, не знають, як із чим поєднувати. Тому, в принципі, світлі, пудрові відтінки, бежеві, білі, там, айворі, вони все ж таки влітку завжди самі актуальні. А ось щодо інших трендів. Мені здається, що у нас мода взагалі адаптується, трансформовується відповідно до тих подій, які відбуваються. Та? Ось у нас карантин тривав дуже довго, і всі більш-менш звикли до якогось такого легшого стилю, можна навіть сказати, спортивного. І зараз вже можна побачити спокійно на вулиці в штанах, якщо ви не помиляюсь, вони називаються джогери. Так, в поєднанні з піджаками, і це вже стильно. Так, це стильно, тому що зручність зараз понад усе. І справа не тільки в карантині, а взагалі такий час, що ми повинні багато встигати. І, на жаль, жінки вже не так часто використовують підбори. А якщо це будуть підбори, то вони будуть досить на такому низенькому і дуже зручному каблуку, типу більше такої квадратної форми. От, і кеди, кросівки. І зараз я помітила, що багато дизайнерів шиють одяг саме під кеди і кросівки, щоб вони підходили. Тканини. Що обирати, на що звертати увагу? Ну, дивіться, тканини люблять всі, звісно, натуральні, тому що вони… Особливо влітку. Особливо влітку, так, тому що ми хочемо себе комфортно почувати. Але, на жаль, суто, ну, чисто натуральні тканини, вони дуже швидко зношуються. І коли в них додають трішки таких більш штучних тканин чи синтетичних, якийсь невеликий відсоток, хай це буде до 20, це, в принципі, норма. Це для того, щоб зберегти ну, саму річ, коли ви будете її прати, там, прасувати і так далі. Тому на це варто звертати увагу. Якщо ви берете 100% котон, то будьте готові до того, що ви довго цю річ не зможете проносити. Базовий гардероб. Ось я не знаю, як у кого, але в мене буває таке, що ми купуємо річ і ніби тільки для одного образу, на один раз. З іншими речами не поєднується. Але це ж велика помилка, так? Адже ми накуповуємо багато всього, а потім
не знаємо, як їх використовувати. От які речі потрібно мати? Сьогодні ми говоримо, друзі, саме про жіночий гардероб, про чоловіків поговоримо наступного разу. Так ось, що потрібно мати в гардеробі, базові речі, які справді були універсальними і вдало поєднувалися у кількох луках? Моя порада вам така, коли ви будете йти в магазин, завжди, коли ви купуєте будь-яку річ, спробуйте в магазині поєднати її з іншою річчю. Тобто, от я так само в своєму шоурумі це роблю. Тобто, коли до мене приходять дівчата і купують майку, вони міряють майку, я зразу даю декілька варіантів, з чим її можна одягати, чи то спідниця, чи то брюки, чи то джинси і так далі. Тоді вона вже бачить повний лук і, в принципі, зразу його і купує, і їй не потрібно вже думати про те, з чим її поєднати. Якщо про базові речі говорити, то це два базових там топа на літо, наприклад, там чорний і білий. Це, звісно, біла сорочка, скажімо, такий жакет, може бути трішки якби оверсайз. Теж краще світлого відтінку брати, якщо ми про літо говоримо. Або він може бути в клітинку або в полоску, тому що вони ще в тренді, в принципі, залишаються. Із, наприклад, це про верх. Якщо низ брати, то це джинси мом зараз дуже такі актуальні. Вони були теж 80-х актуальні. Тобто от якраз вони не є такі облягаючі, як джинси скіні, ті, що зараз не є в нас в тренді. Можна мати спідничку, але отут про довжину треба поговорити, тому що вона може бути як міні, тому що міні зараз дуже актуальна. Що таке довжина міні? Ви берете від коліна, просто кладете свою кість, і десь от така довжина – це сама актуальна. Але каже Коко Шанель, вона казала завжди, що у жінок коліна – це сама негарна частина тіла. На жаль, і тому якби вона завжди намагалася довести жінкам, що її потрібно закривати. Тому за коліна, трішки за коліна спідничка, вона завжди буде актуальна, або сукня, це прям супер. Ну і little black dress, тобто чорне маленьке плаття, воно завжди актуальне, чи то літо, чи це зима. Якщо нас дивляться чоловіки, зарадив просто би записувати. Дуже важко це, на мій розум, все це запам'ятати. Так, ви потішите своїх жінок, своїх дівчат. Так, пам'ятайте. Важливим елементом будь-якого образу є аксесуари. Що актуально, що потрібно мати? Зразу скажу, що не актуально. Не актуальні оці жемчужні заколочки, які були в минулому році. Так. Вони такі об'ємні, всі їх носили, там і дорослі жінки, і дівчата. Їх можна відкласти. Зараз актуальні прикраси типу цепі, от такі більш навіть об'ємні, вони там з замочками. Так, різні замочки, їх от молодь дуже любить, вони круто виглядають, прикольно. І такі типу жемчужні прикраси, але вони можуть бути різні асиметричні, там такі от цікаві, не обов'язково це має бути щось таке класичне. І в аксесуарах я завжди кажу, якщо у вас одяг доволі яскравий і він привертає до себе увагу, то не варто брати багато аксесуарів. Вас не буде видно як особистість, ви губитесь, тобто або акцент ми робимо на одязі, або вже на аксесуарах, щось одне. І, до речі, доволі, знову ж, в моді такі об'ємні сережки кільцями, які були актуальні 80-х і 90-х. Так, Юля сьогодні підготувалася. Два образи маємо і обговоримо. Так, зараз запросимо одну із наших моделей і прокоментуємо її образ, що тут актуального і, власне, яке поєднання. Ось наша Софія. Повертаємось до наших штанців. Так, висока посадка. Вони не є облягаючі, натуральна тканина, світлі, тобто все, що зараз в тренді. Сорочка – це те, що я казала, як базова річ, вона може бути світла, може бути в полоску або в клітинку. І бачите, я якби завернула рукав, отака легка, по-російськи це слово «небрежність», да, забула як по-українськи, вона завжди привертає увагу. Тобто, коли все дуже ідеально, це ніби якось трошки… Не так цікаво. Так, не так цікаво. А коли ми щось робимо на чомусь такий акцент, ми привертаємо увагу. Плюс, якщо взяти наше взуття, воно теж актуальне, це типу бігові кросівки. І так само це дуже зручно. Да? Тобто цей лук, він підійде вам, в принципі, як в офіс. І ви можете піти погуляти з друзями, там, посидіти на літньому майданчику в кафе. От, і отакі. Дякуємо, Софії. Да, ще у нас є один образ.
Це, скажімо, більш такий, можливо, не на день, да, коли дівчатка бігають, вирішують свої справи, а можна на вечір. А якщо почати з взуття, то те, що я вам говорила, низькі підбори більш такого квадратної форми. Угу. А якщо це брюки, то ви бачите, що вони теж йдуть у нас більш такого прямого покрою. Яскравий колір я дала, тому що верх у нас білий, і якщо все якби в монохромних відтінках, воно трішки теж зливається і немає так само якоїсь цікавості, вона пропадає. І в тренді зараз напівпрозорі блузки і прозорі. І я думаю, що дівчина з гарною фігурою може собі це дозволити. Сміливо дозволити. Юлю, дякуємо вам за поради, за цікаву розмову. Справді, я сподіваюся, що наші глядачки почерпнули. Обіцяю, що наступного тижня ми обговоримо і чоловічі тренди цього літа 2020.